Понад сотню школярів вітає вище професійне училище номер 25. Аби визначитися із професією, краще поглянути на навчальні потужності, учнів запрошують на екскурсію. До прикладу, старшокласник Сергій хоче стати автомеханіком, тому з цікавістю роздивляється роботу теперішніх студентів закладу. Хочу побачити базу, подивитися, що тут до чого, які тут є інструменти, ну там всяке таке. І можливо сюди поступати. А от учениця НВК номер 4 Аня хоче навчатися готельному бізнесу, тому вважає, що такі заходи допомагають швидше визначитися одноліткам із майбутнім фахом. Дуже багато є професій, дуже багато того, що має розвиватися, і того, що має бути перспективним для майбутнього. Тобто для того, щоб вижити в нашій країні, потрібно обрати гідну професію, те, що тобі подобається. Така екскурсія – частина великої роботи закладів професійної освіти та шкіл, ініціював захід народний депутат України Сергій Лабазюк. Педагоги кажуть, подібні екскурсії допомагають розібратися у безлічі професій молоді. Такі зустрічі і така профорієнтація дуже необхідна, тому що це молоді люди. Як вчитель на уроках я їм завжди кажу, мені не байдуже, яке буде наше майбутнє, тому що ви – молоде покоління, ви – наше майбутнє. І від того, яку професію вони оберуть, залежить і розвиток безперечно нашої України в майбутньому. Заходи передбачають відвідування навчальних цехів та розважальні квести. В закладах профтехосвіти такий формат називають взаємовигідним, адже школярі визначаються, ким хочуть стати, а заклади заохочують потенційних абітурієнтів. Такі заходи дуже потрібні. Це полегшує і нам роботу, і це полегшує нашим дітям зробити правильний вибір. Це дуже зараз важко зробити цей вибір правильно, не втратити того, що тобі подобається. Якщо в когось якесь хобі, його можна далі розвивати. Ще від червня минулого року в нашому краї відбувається масштабна акція задля підтримки молоді та популяризації робітничих професій. Перших два етапи передбачали консультації, круглі столи та налагодження діалогу між бізнесом і профтехосвітою. А от третій етап під назвою «Мій вибір, моя професія, мій успіх» охопить 8 шкіл та закладів професійно-технічної освіти Хмельницького та Волочиського району. Триватиме він 10 днів. Представники народного депутата сподіваються на довготривалість проекту. Керівники закладів профтехосвіти в співпраці з департаментом освіти і науки міста і з департаментом освіти і науки облдержадміністрації, які питання ці також узгодили, це буде розвиватися далі і воно накладеться в такі трансформації вже відповідно на заклади професійно-технічної освіти і заклади середньої освіти міста Хмельницького, Хмельницького району, можливо, Хмельницької області. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.